Просимо замінити пам'ятник генерала Вільгельма Путіна Радянського Союзу. Тут нещодавно, як я читав у новинах, відбулася сутичка між опозиційним блоком і націоналістами. Ось. Відповідно, було залитою фарбою тут усе. Ну, тут бачимо, деякі фрагменти є. Навіть, здається, дужка сама облита. Я не знаю, чи сюди можна вступати, ну, в принципі, можна вступити, подивимось, що тут є. Да. Вірний син більшовицької партії, талановитий полководець Червоної армії, що командував першим українським фронтом. Генерал армії Ватутін. В 44-му році помер. До речі, наскільки я дивився інформацію, якраз у київському шпиталі. Ось. Відстрілили його. Він попав у засідку під Києвом від одного із бойових підрозділів ООН. Не пам'ятаю, хто ним командував. Ось, і відповідно, у нього там було запалення. Здається, у бідро, якщо я не помиляюся, можливо, помиляюся. Ось. І, відповідно, він потрапив у шпиталь, але я так зрозумів, що вбило його не скільки повстанська куля націоналістична, а скільки дурна медичне забезпечення в самій армії, тому що у лікарському висновку було написано, що Ватутіна можна було б рятувати, якби не мазь Вишнєвського, якою йому помазали рану, а рана була наскрізна. А як я зрозумів по медицині, то наскрізну рану не можна мазати цією мазю, тому що вона, ну, сприяла, скажімо так, утворенню гною. Ось, тобто це лише такі невеличкі рани, які можна обробляти. Ось. Ну, відповідно, на цьому місці часто збираються різні проросійські контингент. Ось, відповідно, тут відбуваються сутички, до речі, на Троєщині є проспект Ватутіна, ось який вже перейменували, здається, на Романа Шухевича. Але ходять чутки, що цей проспект буде названий ще й Карпатською Україною. Не знаю, як дві назви війдуть в назву одного проспекту. Ось. Хоча була пропозиція Олександра Леся та загиблого білоруса Михайла Жизневського. В принципі, я думаю, що це логічно. Хоча я за те, щоб в містах називати вулиці іменем місцевих активістів, поетів, діячів і так далі. До речі, Ватутін стоїть напроти готелю «Київ», славнозвісного або сумнозвісного готелю. Чому? Тому що тут кілька місяців тому був наметове містечко, ось, яке розігнали. А до цього тут був лагер Михайла Саакашвілі, якого Порошенко позбавив. Спочатку дав громадянство України, а потім його позбавив. Ось, ну, відповідно, ми бачимо, зараз тут уже наметове містечко немає. Його було розібрано після того, як Михайла Саакашвілі депортували до Польщі. Ось, ось він перебуває за кордоном. Ну, ось така у нас дуже цікава історія. Ось. Ну, в принципі, те, що я знав, я вам розповів. Ходімо далі Мар'їнським парком. Щось цікавеньке знайдемо.